гарне, найкраще і єдине. Я спів твій серденько в своїм вогні, моя найкраща в світі України. Я щирий, вітер, тебе люблю. І край чудовий, Україна, тут народився ти і я. Тут над стовком вербай, калина, царівна пісня солов'я. Найдорожча в цілому світі, бо тут почався наш політ. Світуть волошки сині вриті, світи ведуть дороги в світ. А найдорожча рідна мова, железо братця звини, і біла пісня колискова, що мати ще кудись зори. Усе найкраще і єдине, і радощі всі жалі, мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі. Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світла й пова, я в ній зміни на снагу. Говоріться, колись вас на чому матуся, говоріться, на чому у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі, не тримайте слова, не давайте кудись. Сіяй оцяк, м'яко цяк, по тій даті кадяті, як хуче витягнеться ваша душа. Мені хочеться і все вахує тяті, піє тяті хоч, а ті даті хоча. Снігко мою, снігко! Вітання, собі живуть, такі принципові.
слова. Любов і добрість, страшне кохання. Ти вічна мова, щира і жива. Прийшли ми зали, щоб добре кухала, де мати краса. Бережемо природу і мову, світа поле, світі чудеса. Що оточую зразу людину, яка з'явилася тільки на світ. Все рибі, шкіри мені, і ліси вай піснями звучать. Щоб мовою рідну зміли, Україну свою оспівати. Не цурайтесь, мови люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця. Хай вона в піснях у неї кожен день і свято. Соловейко хай співає в українській хаті. Бо ж така багата українська мова, неповторна і крилата, і така чудова. І це та у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання, фарби над ставками. Найрідніше, сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне дні, батьки і діти. Не зурайтесь, мови люди, не зурайтесь роду, як зачав даріне слово, не буде народу. Жовта бала сим, ти життя Україна, рідна нинка, ти ж у нас ота. Привіт! Да! Україна, батьківщина. Ось ці слова. І на мова. І на слово. І на земля. Україна, рідний край, поле, річка, Енгай, любо стежкою, тут родився я і ти. Наша мова солов'їна, милозвучна та єдина. Як без неї мені жить, якщо в слові тім вложить? І родина, і калина, і звичайна ж батьківщина. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвійний в полі вітрами. Для нас вона в серці єдина одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках, у вербах і в кожному серці ударі. У квітці, у пташці, у пісні, у кожній у думі і в стаї в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях у тих папорових. В огні кононад, що на захід женуть чужинців, в зелених мундірах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весени світлих і щирих. Юначе, нехай твій сміх і сльози, і все те, що дозгинув, не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Люби її кожну хвилину, кохання любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Люби у дружбі, у коханні, в бою, в
цей час, коли годують батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з тобою. Браво! Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне. Засне, жди вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жати, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла, і кров'ю заціла. Заснули вже давно.